працівники культури та аматори народного мистецтва. Сердечно вітаю вас з вашим професійним святом, Всеукраїнським днем працівників культури та аматорів народного мистецтва. Адже саме завдяки вашій щоденній праці невтомно берігаються джерела духовності, правди і краси. Без вашої підтримки, розуміння, творчої думки неможливі позитивні зміни у нашому суспільному житті. Своєю плідною працею та силою духу ви звеличуєте наш край і примножуєте наші з вами успіхи. Бажаємо вам весни у серці, у душі міцного здоров'я, родинного затишку, благополуччя, особистого щастя та нових творчих здобутків. Низький уклін вам за вашу святу місію зберігати, творити та примножувати національну культуру. Це не сум і це не втома, це непрошена любов. Бо, на жаль, вона не вдома, а це мене бентежить знов. Я себе не раз питаю, хто я, грішник чи святий? Хоч давно про себе знаю, що не той і не другий. І ніби світло серед ночі, на чолі холодний піт, вадять ласощі дівочі, на світанку стигли кліт, а цілий світ як на долоні, і не зупиниться ріка. Кращу долю і відіб'ю ковток вина. Це не біль і це не втрата, це на смак солодкий блуд. Це на смак солодкий блуд. Це любов, що небагата. Це в чужому щасті бруд. Знаю я, що повернуся і дитину обійму. І як Богу поклонюся, і все, як є, прийму. А цілий світ, як на долоні, і не зупиниться ріка. Бо в цьому дому воля Божа,
ковток вина. Професійним святом, дорогі мої колеги та аматори народного мистецтва. Споконвіку пісня і танець, музика і слово, витвори майстрів народної творчості були оберегами нашої історичної пам'яті. Вони підживлюють і зміцнюють надію народу на краще майбутнє. Своєю плідною працею та силою духу ви звеличуєте рідну Україну, примножуєте їх успіхи і досягнення. Культурні досягнення та традиції – це скарб, яким треба вправно скористатися. Тож збереження культурного спадку, шанування своїх видатних земляків – може стати для нас не тільки приводом для гордості та пошани, але й запорукою подальшого культурного розвитку та творчої наснаги. Щиро вдячні вам за сумлінну працю, безперервний творчий пошук, за вагомі духовні здобутки. Бажаю вам теплоти у серці, міцного здоров'я, щастя, благополуччя, великих творчих успіхів і невичерпної наснаги. Нехай здійсняться всі ваші життєві плани, надії, мрії, а кожен день вашого життя буде світлим і сонячним. Дарує радість творчого натхнення і життєвих перемог. І хай над нашою Україною настане мир. Хореографічна композиція під назвою «Повертайся живим» сьогодні ми присвячуємо воїнам, учасникам бойових дій на сході нашої держави. Юний хлопчина, серце гаряче, не зміг більше просто мовчати. Коли всі навкруги грабували країну, ти пішов за свободу стояти. За свободу дітей твоїх ще не народжених, за вільне і мирне майбутнє, за спокій в країні, за наше відродження, спинити загарбницькі руки. Наче пекло, дим відчин барикади. Він лише пам'ятав слова мати. Повертайся живим, повертайся, благаю. Повертайся
Працівникам культури випала почесна місія – формувати духовність, почуття національної гідності, взаємного порозуміння та злагоди в суспільстві. Ваша майстерність та професіоналізм зберігає і постійно збагачує українську культуру. А творчість аматорів засвідчує вірність рідному краю, краса якого втілюється в збереженні народних традицій, любові до животворних джерел народного мистецтва. Висловлюємо глибоку подяку всім працівникам культури та аматорам народного мистецтва за самовіддану працю. Творчих вам здобутків, миру, любові і злагоди, втілення якнайяскравіших творчих ідей, натхнення та процвітання у такій необхідній справі на благо духовного збагачення нашої держави. Давно колись весела воля, гуляючи посеред поля, насіяла Васильків цілий лан, не взявсь будяк, на пригорку розцвівся, пишається, неначе пан, і просто рікать заходився. Ой ви, Василечки, бодилечко дурне, я вище вас, мене усюди видно, не тільки вам, усім завидно. Красусь, як в огороді мак, на де ж то я й будяк? Василечки зашемотіли, інчогісненько сказати не схотіли, а він базіка знов. На вас і подивлюсь, і засміюсь. Хімерні ви, малі, мене ж усяке знає. Червона голова ще й медом припахає. Та тільки зась мене ніхто і не нюхне. Не втерпіли Васильки, обізвались. Що ж будемо робити? Такі вже повдавались. І все ж таки і ми буваємо між людьми. Світилочки нас на весілля просять, ще й стежечками приберуть. Нас на ярдань зимою носять і на куті на покуті кладуть. Дарма пишаєшся, будяче. Гляди, базікання ледачу до лиха доведе. Он-он, косар іде, он-он, он-он, іде, косар іде, іде. Будяк спесливо подивився, ще більше розходився. Косар? Нехай уж вражий біс споткне свій простий ніс. Той знатиме варене чи печене, на те й кулички є в мене. Іде косар і, може, проминув. Будяк його кулючками шпигнув. Розсердився козак, замахнув косою. Пропала чвань з дурною головою. Василечки ростуть собі, цвітуть. Нас гріє сонечко, і вітрик нас гойдає, і ніченька росою умиває. Все наче у раю, і бджілочки гудуть, і пташечки радіюче співають. Веселу долю звеселяють, і всім дарма, що будяка на пригорку нема. Давно на світі ходить града, що гріх пишатись і друге зневажать. А треба пам'ятати, хто вище злізе, дужче пада. Українська культура – одна з небагатьох, яка вистояла під могутнім натиском ворожих агресивних впливів. Зберегла свою унікальність, духовність та самобутність. Обраний вами професійний шлях робить вагомий внесок у формування почуття національної гідності, взаємного порозуміння та злагоди в нашому суспільстві. Наразі культура є одним із вирішальних чинників зміцнення державності, національного відродження та об'єднання навколо спільних цінностей. Зичу кожному, хто за покликанням серця присвятив своє життя культурі, натхнення, творчих злетів, благополуччя та злагоди у ваших родинах, добра, любові і краси. Ой, на горі, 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 на гор
Що хочеш, воно грає котро.
Yeah.